Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Послав мене благовістити вбогим, проголосити сліпим про зріння, пригноблених випустити на волю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Your Excellencies, Your Eminence, Преосвященний Владико Степане, високопреподобний отче протоігумене, високопреподобні всечесні отці, достойний пане посол України в Литві, достойні представники органів державної влади різного рівня, Your Excellencies, representatives of the authorities of Lithuanian state and the city of Vilnius, дорога українська громада, яка сьогодні тут з'їхалася з різних куточків Литви, Латвії, Естонії. Навіть вітаю бізнес-школу з нашого Українського католицького університету зі Львова, яка сьогодні тут приїхала. Дорога молоде, дорогі діти, дорогі сестри і брати в монашестві. Слава Ісусу Христу! Те Боже Слово, яке ми щойно почули, говорить нам про дуже особливий момент в місії Ісуса Христа. Ісус Христос приходить додому, до міста Назарет, де Він виростав, де Його ближні і дальші свояки по плоті мешкали. І в суботній день Він входить в синагогу для того, щоб прочитати і пояснити людям Боже Слово. Цікаво, що Євангеліст каже, що Він відкриває книгу пророка Ісаї, яка говорить про ознаки, риси майбутнього Месії, яку так очікував Богом вибраний народ. І він читає слова пророка Ісаї про помазаника Божого. І в устах Ісуса Христа ті слова звучать дуже по-особливому. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Це є слова, які Ісус Христос каже про самого себе. Бо Христос означає помазаник Божий. Це Він, єдинородний Божий Син, який був помазаний Духом Святим в лоні Бога Отця. Він прийшов до своїх, до свого дому, до свого народу, щоб благовістити. Тобто нести добру вістку про якусь надзвичайну Божу дію. І що Бог в Ісусі Христі для свого народу хоче чинити? Що є змістом тої Євангелії, доброї вістки Ісуса Христа? Він каже, я прийшов, щоб благовістити добру новину вбогим, сліпим про зріння, в'язнів випустити на волю, пригнобленим дати свободу. Ця добра новина полягає в тому, що Бог є той, який визволяє свій народ. Про нього пам'ятає, про нього піклується. Коли Христос закінчив читати, каже Лука, усі у синагозі дуже пильно звернули свої очі на нього. І закінчивши читання, Христос каже, це Боже Слово сьогодні сповнилось у ваших вухах. Це означає, що те, про що чули, зараз стається. Те, про що писав пророк Ісаія, сьогодні сповняється. Ця добра новина
скерована саме до вас, які зараз слухаєте, і це Боже Слово сповняється у ваших вухах. Щоб пояснити оце сповнення Божого Слова у тих, хто слухає, святий апостол Павло в посланні до Колосян пише так. Це в Ісусі спочиває вся повнота Божества разом з Його людською природою. То означає, всяка повнота, якої прагне людина, є в Ісусі Христі. У Ньому заховані усі скарби премудрості і знання. Отож, все те, що сьогодні шукає людина, все те, що може її зробити повною, повною у її мріях, в пошуках її особистого покликання, все те, що може зробити людиною повною у її пошуку щастя, знаходиться як скарб в особі Ісуса Христа. Тому кожного разу, коли ми шукаємо свободи, та свобода знаходиться в Ісусі Христі. Шукаємо миру. Мир знаходиться як повнота життя в особі Ісуса Христа. Шукаємо мудрості і знання. Повнота цього скарбу знаходиться в особі Ісуса Христа. Тому продовжує апостол Павло, кажучи, що всі ви, що слухаєте, є причетними до Його повноти. Хто вірує в Ісуса Христа, в того Боже Слово теж і сьогодні сповняється в ухах, в серці, в Його житті. Сьогодні тут, у Вільнюсі, у цьому древньому храмі Пресвятої Троїці, який в певний момент був столицею київських митрополитів, в цьому древньому монастирі, який подарував нам величезну багату історію життя нашої церкви, очі наші сьогодні звернені на постать святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Бо ми сьогодні тут хочемо подякувати Господу Богу за дар того великого святого мужа нашої церкви у 400-річчя його мучеництва. Історія каже, що святий Йосафат прийшов до цього монастиря в дуже дивний спосіб. Коли він постукав в двері, прийшов відкрити йому двері сам ігумен, тому що монастир був порожній, в глибокому занепаді. Тут, над цією брамою, ще збереглася келія святого Йосафата. А на подвір'ї є той камінь, на якому він стояв і проповідував повноту, яку може знайти людина тільки в особі Ісуса Христа. Він тоді проповідував про повноту єдності Вселенської Церкви і кликав усіх християн єднатися довкола каменя, скелі, якою є наслідник апостола Петра наших днів. Тут, в тому монастирі, в тому святому храмі, святий Йосафат з дня у день зростав в мудрості, в знанні, але перш за все у святості, в повноті Святого Духа. Чому? Тому що він подібно, як колись мешканці Назарету, тут щодня вглядався в особу, в постать Ісуса Христа, який тут, у святому кивоті, у тайній Євхаристії, був, є і буде присутній зі своїм народом. Пам'ятаючи про постать святого Йосафата,
Ми сьогодні повинні почути з Його уст оцей великий заклик. Шукайте Христа у вашому житті і знайдете гідність, свободу, силу, незалежність і перемогу України. Сьогодні тут, у Вільнюсі, по-особливому лунає голос святого Йосифата до української громади, яка силою обставин війни сьогодні знайшлася тут, у гостинних прибалтійських країнах. Ми тут дякуємо, зокрема, литовському народові за гостинність, за те, що гостинний литовський народ вважає святого Йосифата і історію нашої церкви у Вільнюсі частиною своєї національної історії і свого духовного спадку. Його шанує, його плекає. Але я думаю, що ми сьогодні тут, вслухаючись у Боже Слово, вглядаючись в постать святого Йосифата, а через нього, самого Ісуса Христа, який є між нами як повнота життя і спасіння людини, ми думаємо про Україну. Так Україна потребує сьогодні того сповнення євангельських слів про добру новину. Можливо, кожного дня, особливо тут, на чужині, коли ви зранку відкриваєте новини, коли ваше серце переживає, що ж сталося в Україні, ми всі очікуємо добрих новин. Ми очікуємо новини про звільнення поневолених, звільнення наших братів і сестер, які сьогодні перебувають на окупованих територіях. Ми молимося за український Крим, українську Херсонщину правобережно, за Бердянськ і Токмак. Ми молимося за український Донецьк і Луганськ. Ми просимо: Ісусе, Ти є той, що визволяєш поневолених, даєш свободу в'язням. Сповни Твоє Слово сьогодні не тільки у наших вухах, але в серці, в силі українського народу. Історія святого Йосифата, навіть його мощей, вона по-особливому пов'язана з історією не тільки українського народу. Сьогодні святий Йосифат – це постать, яка об'єднує Литву і Білорусь, Україну і Польщу. 400 років тому святий Йосифат був архієпископом Полоцьким. Сьогодні це сучасна Білорусь. Загинув мученичою смертю за єдність Христової Церкви у Вітебську. І нам сьогодні так приємно вітати між нами греко-католиків з Білорусі, які теж по-особливо сьогодні переживають і моляться за свою батьківщину. Разом із своїм душпастирем, отцем Євгеном, який тут гуртує білорусів, які теж скучають за свободою своєї рідної землі. Ми сьогодні молимося: святий Йосифате, Ти там на небесах стоїш перед Божим престолом, як колись тут, в тому храмі Святої Троїці, Ти стояв перед обличчям Євхаристійного Христа. Молися за нас. Дай нам Твою силу для того, щоб не знемагати тоді, коли нам боляче. Дай нам силу розуміти, що повнота перемоги прийде до України через силу і повноту нашого всеперемагаючого, всяке зло Бога. Ісусе, Ти, помазаний Духом Святим Божий Сину, поблагослови сьогодні нашу батьківщину Україну.
Дай нам свободу. Підтримай наше військо, наших дівчат і хлопців на фронті. Збери розсіяних, зціли поранених, визволи тих, які перебувають у російському полоні. Віднайти тих, які пропали безвісти. Ісусе, витри сльози української мами і жінки, сльози української дитини, яка скучає за своїм рідним батьківським і материнським домом. Ісусе, Ти, що сповняєш усе, сповни мрію України про справжні, справедливі і повний у Тобі мир. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.